Трьох уродженців Луганської області тернопільські міліціонери затримали за підозрою у вчиненні серійних крадіжок. За три дні перебування у Тернополі зграя вчинила три крадіжки і чотири спроби проникнути до чужих помешкань. У квартиру проникали шляхом зламу замка серцевини і викрадали золоті вироби, оргтехніку, серед яких були ноутбуки, нетбуки та фотоапарати. Ті господарі, котрі зекономили на власній безпеці, розплатилися втратою майна. З одного із таких помешкань зловмисники винесли золоті прикраси та алкогольні напої іноземного виробництва на суму майже 19 тисяч гривень. Того ж дня крадіжка сталася в іншій квартирі у центрі міста. Стролери поцупили з чужої оселі техніку та ювелірні прикраси на понад 20 тисяч гривень. Не зовсім успішна вилазка очікувала крадіїв наступного дня. У ще одній чужій квартирі, окрім тисячі гривень та золотої каблучки, їм не вдалося нічого більше знайти. А ще були невдачі, коли під тиском інструментів та професійністю злодійських навичок не ламалися надійні замки дверей. Вони приїхали в місто Тернопіль, оскільки та зупинилися на одній із квартир, оскільки в них зламався автомобіль. Машину правоохоронці знайшли на станції техобслуговування, де якраз очікували на доставку необхідних комплектуючих для її ремонту. Як з'ясувалося, луганчани вже мали чималий кримінальний досвід у вчиненні майнових злочинів. Двоє підозрюваних мають непогашені судимості за розбійні напади та квартирні крадіжки. На даний час усі троє гастролерів затримані і перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Проти них порушені кримінальні справи за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Отож, реальним може бути покарання для квартирних крадіїв від 3 до 6 років позбавлення волі.